За останню добу на Миколаївщині виявлено 19 нових випадків коронавірусної хвороби. В одному з миколаївських університетів відкривають нову спеціалізацію кіберспорт. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 10.00 20 серпня в Миколаївській області виявлено 19 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 912 хворих, з них працівників закладів охорони здоров'я – 108. З них у місті Миколаєві – 14, в Радівському районі – 1, в Кривоозерському районі – 2, в місті Первомайську – 1 і в Очаковському районі – 1. Одужало 6 хворих, з них у місті Миколаєві 3 хворих знаходилось на амбулаторному лікуванні, і в місті Вознесенську 2 на амбулаторному лікуванні, і 1 хворий виписаний у Южноукраїнську зі стаціонарного лікування. В міській лікарні номер 1 з 12 апаратів штучної вентиляції легенів на сьогодні задіяно 1. Зараз там перебуває 40 пацієнтів з підтвердженим діагнозом COVID, 1 у важкому стані. Про це та готовність міста до погіршення епідеміологічної ситуації розповіла начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. У разі зміни і погіршення ситуації ми готові. Сьогодні є у нас алгоритм дій. Якщо раніше ми просили, щоб нашу міську лікарню номер 3 включили як ковідний госпіталь в постанову Кабінету міністрів, тепер, якщо ситуація буде погіршуватися, ми починаємо важких пацієнтів приймати на базу міської лікарні номер 3, де ми підготували для цього всі необхідні умови, і паралельно буде йти лист на Міністерство охорони здоров'я щодо включення цього закладу в надання медичної допомоги. Нагадаємо, 10 серпня комунальне некомерційне підприємство Миколаївської міської ради, міська лікарня номер 1, почала приймати хворих на COVID-19. Так вирішили на засіданні обласної комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Щеплення під час карантину робити треба, про це сказала завідувачка обласної дитячої лікарні Людмила Тудой. Анастасія Перепад'я привела свою півторарічну доньку Ксенію, аби зробити комплексне щеплення від коклюшу, дифтерію та правця. Батьки за власним бажанням самостійно придбали вакцину закордонного виробника. Мати говорить, це вже 5-й імунопрофілактичний захід від народження дитини. Від плану не відступали навіть під час суворого карантину. Ми робимо всі щеплення, тому що я хочу, щоб моя дитина пішла у садочок, як всі, нас туди прийняли. А це Тимофій. Прийшов разом з мамою також на планове щеплення. Зараз мені зроблять прививку, я не боюсь. Хлопець готується йти до першого класу. Щеплення запланували разом з сімейним лікарем ще на початку літа. Дату перенесли по хворобі дитини. Карантинні застереження родина виконує, та від планових щеплень відмовлятись не стали, розповідає мати хлопця Наталя Полякова. Нічого не боюсь. Готова. Дитина здорова, прийшли, довіряємо, робимо щеплення. 295 щеплень дорослому населенню та більше як 60% планових імунопрофілактичних заходів для дітей цього року вже встигли зробити в сімейній амбулаторії номер 7. За словами завідувача Сергія Зінкіна, це вважається непоганим результатом. Стан здоров'я людини – найголовніший показник для щеплення. Має значення. Немає різниці, коли щеплювати населення. Ні пандемія, ні епідемія та карантин не є протипоказанням для щеплення. Тому що можна забути про захворювання, які під контролем, а вони цей час вибухнуть епідемії та пандеміями, які буде важче зупинити. Щеплення – це найдієвіший засіб імунопрофілактики та захист населення від інфекцій, говорить завідувачка обласної дитячої лікарні Людмила Тудой. Ні в одному законодавчому документу, який б регламентував протипокази, немає, що карантин є протипоказом для проведення профілактичних заходів. Тому інфекції найнебезпечніші, вони залишаються з нами поруч. І всі, і гепатит, і дифтерія, і кашлюк, і краснуха, і правець, якщо не проводити імунопрофілактику в дитячому віці, то в дорослому віці
І надальше це будуть великі проблеми. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Семінари з Доти-2 та секція з контрстрайку. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відкривають нову спеціалізацію – кіберспорт. Кіберспортсменів готуватимуть на базі факультету фізичного виховання та спорту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Офіційно нову освітню програму зареєструють в жовтні 2020 року. Набір же здійснюватимуть у 2021-му. Планують набрати 15 людей. Орієнтовна вартість навчання – 11 тисяч гривень. Це реалізація дитячого. Це реалізація дитячої мрії з фінансуванням. Усі кіберспортсмени, розпочинаючи з 15, 16, 17 років, залежно від рівня підготовки, заробляють дуже непогані гроші. І не менше, ніж заробляють професійні спортсмени. Ми будемо готувати спеціалістів, які можуть навчати таких же дітей, водночас зможуть створювати різні майданчики, організовувати команди. Водночас це будуть і тренери, і менеджери, і економісти, і організатори. Саме широкий спектр. Створення нової спеціальності розпочали в липні 2020 року. Уже завершили ремонт навчального кабінету та закупили 15 нових комп'ютерів. У планах серія ігрових турнірів для школярів. Орієнтуються на гравців Dota 2, CSGO, StarCraft. Ми хочемо організувати, скажімо, прошарки. Для початку це буде турнір по Dota 2 і турнір по CS. Ми хочемо для шкільного віку, це 10-11 клас, щоб вони знали, що вони можуть піти туди, куди вони хочуть. Ми організовуємо турнір для них, саме для них. Буде спочатку організований по районам. Ми будемо відбирати команди, які можуть виходити на високий рівень. Тобто Корабельний район, Інгульський район. Тобто ми виберемо кращі команди і потім вони вже будуть змагатися між собою. Освітню програму розробляють спільно із факультетом комп'ютерних наук, об'єднавши технічну та спортивну складові. Не можна виховати кіберспортсмена тільки враховуючи спортивні дисципліни, тому що там активно повинна бути задіяна і комп'ютерна грамотність, інформаційні технології. Для того, щоб бути переможцем в комп'ютерних іграх, зрозуміло, треба хоча б зрозуміти трошки, яка стратегія написання цих ігр. Тому що ми плануємо сумісний такий навчальний план з інститутом спорту, з факультетом спорту, де буде також присутня значна кількість дисциплін, пов'язаних з інформаційним технологіям. На базі університету створена кіберспортивна команда. Її гравці у 2018 році вибороли першість на змаганнях в Києві з Dota 2. Нагадаємо, кіберспорт – змагання з відеоігор. Призові фонди сягають 11 мільйонів доларів. На міжнародній арені Україну представляє команда Na'Vi – Natus Venture. Її гравці в 2010 році виграли три основні турніри з кіберспорту та отримали мільйон доларів за перемогу на The International з дисципліни Dota 2. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.